На поштовій марці «Миколаївський зоопарк. 500 днів війни» зображено два працівники зоопарку – Дмитро Резнік та Павло Шевченко. Чоловіки загинули в липні 2023 року, захищаючи Україну. На спецпогашення прийшла матір одного із них – Надія Резнік. Ми так дуже задоволені, що проводиться такий захід на честь пам'яті про нашого сина і на честь Паші Шевченка. Це дуже важливо через те, що люди повинні пам'ятати таких хлопців, таких героїв, що йшли на війну, не побоялися. Він у мене найкращий син на світі. Я його дуже люблю. Це наші колеги, це співробітники зоопарку. І для нас було дуже важливо, щоб ці імена, ці обличчя залишилися в історії. За словами директора Миколаївської дирекції акціонерного товариства «Укрпошта» Єгора Косорукова, випуск цієї марки є особливим. Адже окрім самого звіринця є зображення двох співробітників зоопарку. Цей випуск відтерміновувався з деяких причин певний період, але сьогодні ми випустили та урочисто погасили конверти, в тому числі ми випустили ще й блоки цих марок, ще до початку все розкупили. Під час церемонії спецпогашення вперше було задіяно власний штемпель зоопарку. Особливість його в тому, що відбиток залишається на конверті та марці в двох кольорах – синьому та червоному. Тираж марок склав 50 екземплярів. За словами директора Володимира Топчого, замовлятимуть ще один тираж, адже всі марки були розкуплені. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.